в єдину квитанцію включені газ, електрика, тепло, водопостачання, водовідведення, муніципальні управляючі компанії, тобто це ваші ЖЕКи, вивіз ТПВ, 18 ОСББ вже підключилося до цієї системи, ну, їх є у вас більше 340, і на сьогоднішній час ми зараз ведемо з ними розмову, як правильно вести облік, проводимо навчання, тому що це, скажімо, новий рух вперед, і вони також самі вчаться, як правильно нараховувати і як правильно ці платежі збирати. Виявили бажання також підключитися до домофонні системи, це в усіх висотках є. Проводимо переговори з іншими службами, тобто збираємо цю квитанцію, все, що можна ідентифікувати по квартирній адресі. Скажімо, там послуги охорони, можливо, там Воля кабель, Київстар, інтернет-провайдери, які є в нашому місті, будуть всі включені в цю систему.